На Дніпропетровщині затримали озброєного чоловіка. Він кинув гранату і поранив поліцейського. Інцидент стався у лісосмузі поблизу міста Вільногірськ. Під час патрулювання правоохоронці помітили підозрілий автомобіль на євро-номерах, що був припаркований поміж дерев. У мить перевірки документів водій вискочив із легковика, жбурнув гранату у бік вартових порядку та почав тікати. Правоохоронці змушені були відкрити вогонь на ураження. Двічі поранили зловмисника у передпліччя та ногу. Зухвальцем виявився 32-річний раніше судимий місцевий мешканець. За посягання на життя поліцейського чоловікові загрожує до 15 років тюрми. В обласному управлінні Нацполіції журналістів запевнили, в пораненого співробітника контузія, але загрози життю немає. Поліцейські підійшли до автомобіля, попросили водія надати своє посвідчення і вже побачили у нього в руках гранату. Вони відійшли на безпечну відстань від автомобіля, тоді водій вийшов з авто та кинув у їх бік цю гранату. Далі він побіг і вже досить швидко поліцейські з допомогою вогнепальну зброю його затримали, і в нього в руках була ще одна граната, яку він намагався застосувати.